Новини на телеканалі «Вінтера» у студії. В прямому ефірі працює Аліна Бабій. Вітаю! Під час весняного призову із Вінниччини на військову службу вирушать 830 призовників. Майже 500 з них потраплять до лав Збройних сил України. Решта – до Нацгвардії, Державної прикордонної служби та Спеціальної служби транспорту. Призовна кампанія розпочалася 2 квітня і триватиме до кінця травня. Завтра 160 строковиків вирушать до навчальних центрів. Наші журналісти повернулися з обласного збірного пункту і готові розповісти, з яким настроєм вінничани йдуть до армії. Ми відбираємо військовослужбовців на строкову службу у 184-й навчальний центр, який дислокується на Львівській області, Аварівський район, село Старич. Щоб було 20 років, щоб вони були фізично здорові і бажано, щоб мали категорію права, водійські права, категорію бійця. У квітні місяці ми повинні відправити до навчальних центрів Збройних сил України і інших військових формувань 591 призовник. Відправити 26 і 27 квітня 201 з призовників, і ми план призову на квітень місяць виконуємо повністю 100%. Сьогодні з Вінниці у зону АТО відправили близько 15 тонн гуманітарної допомоги. До збору долучились небайдужі вінничани, школярі та студенти. Серед вантажу – харчі, бронежилети та дитячі малюнки. 200 кілограмів вареників та дирунів і понад 100 кілограмів салатів. Сьогодні з Вінниці відправили один з найбільших від початку року гуманітарних вантажів. В 20-те допомогу на схід везе і водій Петро Скляр. Я служив. 6-та феля в Донецьку. От. Був механік-водій, савушки 2С1. Потім перейшов на старшого наводчика, повесили мене трошки. Відбув своє і вирішив трошки допомагати людям. У 4 бусах гуманітарного вантажу близько 15 тонн допомоги. Зокрема, й тактичні носилки для евакуації поранених з поля бою. Везем хлопцям продукти харчування, там плівку, медичні засоби, ну і також там, техніку деяку веземо. У нас зараз армія вже якби забезпечена, це не 14 рік, що як я б не починав, вибачте мене, в Залізній касті. Долучились до збору вантажу небайдужі вінничани, студенти та учні усіх вінницьких шкіл. У коробках маскувальні сітки, котрі плетуть у вільний від уроків час, а також продукти харчування. Допомагають як бійцям на сході, так і прифронтовим дитячим будинкам. Ми приносили печиво, чай та книжки на українській мові. Мені не байдуже за дітей, які перебувають у дитячих будинках. Кожен з ящиків доповнено дитячими малюнками. Вантаж планують доправити у 20 точок вздовж лінії розмежування. Вікторія Сандуляк, Юрій Якубенчук. Новини. 5 гранат, близько 10 кілограмів марихуани та насіння коноплі вилучили у 36-річного жителя Калинівського району. Про це повідомляє прес-служба поліції Вінниччини. Чоловікові за це загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Нині він в ізоляторі тимчасового тримання. Поліцейські з'ясовують канали надходження зброї та наркотиків. Особа буде затримана в порядку статті 208 КПК. Також будемо проводити подальші заходи працівниками управління протидії наркозлочинності по встановленню каналу надходження даного наркотичного засобу. У районі Тяжилова по вулиці Ватутіна розпочали капітальний ремонт прилеглої території. Проект реалізують за ініціативи міської ради. Планом передбачено встановлення лавок та LED-освітлення. Також заплановано створення 2 дитячих та 1 спортивного майданчиків. На якому етапі реконструкція нині, дізнавалась Наталя Колодій. Олександр Кравченко копає траншеї під освітлення. Вже прорив 100 метрів, залишилось 50. Працює з 8 до 20, каже, хоче швидше закінчити, аби не створювати незручностей для мешканців мікрорайону. Хочеться швидше зробити, щоб людям теж не мішати тут, щоб вже могли і одягати, і гуляти. Віталій Руденко розширює дорогу, кладе бордюри для велодоріжки. Каже, для нього головне – якість виконаних робіт. Це ж майданчики, розумієте, треба, щоб все було гарно, щоб все було якісно. Капітальний ремонт по вулиці Ватутіна розпочали минулого тижня. Проєкт вартістю 800 тисяч гривень реалізують за ініціативи міської ради. Планом передбачено реконструкція майданчиків біля 20 та 30 будинків. Їх поділили на 2 зони, встановлять гойдалки, лавки, спортивні тренажери, каже ініціатор проєкту Роман Андронійчук. Лавочки, гойдалки,
столики буде замінено на нові, сучасні. Також тут буде доставлено тренажери для заняття спорту. Трошки нижче, якщо йти до озера, буде встановлений ще один дитячий майданчик для меншої категорії діток. У центрі майданчиків запланована зелена зона. Олена Кузик живе на Ватутіна 32 роки. Каже, пропозиції мешканців щодо реконструкції території були враховані. Думала, що тут будуть робити і парковку, за яку вони це саме, а так як нам пообіцяли, надали слово, яке втілюється якби в життя. Бачимо, що розширили нам дорогу, бачимо, що вже йде велодоріжка, є тротуарні ці, підводиться світло, яке буде тут, дитячий майданчик і спортивний майданчик. Так що, якби сказати, що діти дуже вдячні, батьки вдячні. В рамках проєкту і реконструкція скверу по вулиці Ватутіна тут встановлять лавки, смітники та LED-освітлення, облаштують пішохідні та велодоріжки. Наразі вже встановили паркан, аби мешканці будинків не перебігали дорогу в незначеному місці. Завершити будівельні роботи по вулиці Ватутіна планують до початку літа. Наталя Колодій, Андрій Сулима, новини. Вони не чують, але хочуть бути почутими. Українське товариство глухих відзначає 85-ту річницю з часу створення організації. Для спілкування ці люди використовують жестову мову. Офіційно на рівні держави в законі про освіту її визнано 2017 року. Як живеться в повній тиші та як вдається себе реалізовувати вінничанам із вадами слуху, дізнавались наші колеги. Переважна частина цих танцюристів живуть у світі повної тиші. Втім, це не заважає їм рухатись в такт мелодії. Тетянка, наприклад, каже, що відчуває музику на рівні вібрацій і дуже любить танцювати. Танцювати подобається, гарний одяг подобається в танці. Ці діти навчились танцювати, виконувати пісні і грати на музичних інструментах. Проблеми зі здоров'ям не стали на заваді випускнику піщанської школи до перемог. Тарас Негар, визнаний на рівні області та України найвродливішим, став містером УТОГ. Їхати на подібний конкурс до Європи відмовився, бо як краща ракетка України з бадмінтону, в цей час поїде до Словенії. Так, я приймав участь, але я займаюся спортом по бадмінтону, у мене вибір на чемпіонат, тому я не буду приймати участь в місці містер УТОГ, а я буду приймати участь по бадмінтону по збірній Україні. Крім того, зараз Тарас навчається на реабілітолога. Чим займатиметься далі, ще не визначився. Питання працевлаштування людей з вадами слуху – окрема тема, каже директор Центру реабілітації Роман Штогрин. Проблема радше існує в сприйнятті нечуючих суспільством. В минулому році ми працевлаштували 20 нечуючих в місті Вінниці. І зараз шукаємо такі підходи, щоб відповідати потребам роботодавців, щоб більше нечуючих могли мати працевлаштування. Через ті ж стереотипи сурдоперекладач нашого каналу Марина Нікітіна колись соромила своєї нечуючої матері, доки одна з викладачок не зробила їй зауваження. Зрештою, дівчина, яка мріяла про фах модельєра, стала перекладачем жестової мови. Після того в мене дуже-дуже змінилося уявлення взагалі до миру рухи. Я навіть ніяк не можу усвідомити по сьогоднішній день, як я працюю перекладачем. Нині на Вінниччині мешкає близько 2500 нечуючих, третина з них проживає у Вінниці. Більша частина працює в учбово-виробничому підприємстві УТОГУ, говорить голова обласної організації Галина Дяченко. Наше підприємство єдине в нашій Україні, в нашій системі, яке виготовляє готові вироби від ниточки до готового виробу. Тобто закупляють сировинну нитку, ткають, красять, кроють, вишивають. Про свої проблеми і негаразди в свято члени УТОГУ воліють не говорити. Головне, кажуть, бути почутими хоча б на рівні елементарних жестів. Я щиро дякую всім, хто нам допомагає, хто з розумінням відноситься до наших нечуючих інвалідів. Ольга Орел, Юрій Кубенчук, новини. На цю годину це вся інформація. Побачимось о 19:00.